Інформаційна характеристика тижня у викладі команди «Західнет». Я Віталій Публіков. Вітаю вас. Отож, основні тези випуску далі. Пожежа на 10 гектарах. Під Львовом гасили найбільше займання на торфовищі. Найімовірнішою причиною загорання понад 10 гектарів торфу є необережне поводження з вогнем. Наступного року матимемо відновлений храм. У Домініканському соборі триває реконструкція. До кінця цього року у храмі відновлять дах над монастирським приміщенням, а також вітражні вікна. Нагодувати Європу равликами. Ферма під Львовом готується продати за кордон 25 тонн делікатесу. Попит на українських равликів зріс після того, як у Європі заборонили збирати молюсків у дикій природі. Найбільше займання торфу на околицях Львова рятувальники цього тижня гасили торфяні поля поблизу бірок. Масштаб пожежі – до 10 гектарів. Імовірна причина – необережне поводження із вогнем. Аби ліквідувати тління повністю, пожежникам довелося навіть ночувати на місці події. Над полем поміж селами Бірки та Зелів наче ранковий туман. Та насправді це їдкий дим. Уже третій день горить торф на площі майже 10 гектарів. Сюди поспішають чергові пожежні машини. На місці вже працює понад 100 рятувальників, 15 одиниць техніки. Залучили навіть курсантів. У нас горять торфи, вони знаходяться під землею. І наша задача їх вимити з-під землі. Не завжди видно, де вони горять. І нам треба тому їх вимивати ретельно. Ми дуже ретельно все вимиваємо, і воно не тліє. А якщо так зверху чуть-чуть полити водою, то ефекту не буде ніякого. Загасити загорання – це лише пів справи. Ґрунт потрібно перетворити на багнюку глибиною у кілька метрів. На боротьбу із тлінням йдуть тонни води через мережі пожежних рукавів. Наша робота полягає, чим побільше стволів подати на гасіння торфополів, максимально залучити більше людей, щоб можна було охопити більшу площу пожежі. Рукава орієнтовно прокладено тут більше 2 кілометрів. На щастя, зовсім поряд із пожежею є озеро. Відтак води рятувальникам вистачає. Та були роки, коли рідину для гасіння доводилось доставляти аж із Ясницького кар'єру. Від тління найбільше страждають села поряд із полем. Стан надзвичайний, кругом села, зранку, вечором, дим, сморід стоїть. Відповідно, люди з тим дихають. Бачите, те таке водоймище, грубо говорячи, якби не воно, я не знаю, що би тут хлопці робили. Найбільше шкодить роботі пожежних сильний вітер. Трава спалахує раз по раз у різних місцях. Окрім наймасштабнішого загорання у Бірках, торф тліє ще у двох – біля Оглядова та Гамаліївки. Причин може бути багато. Це і самозагорання в жарку погоду, це може бути недопалок. Це може бути так само банальне спалювання сухої трави власниками городів. Із моменту загоряння минулої неділі змінювалось 2 команди рятувальників. Вогнеборці залишались на полі і на ніч. Станом на вівторок тління торфів зупинили остаточно. Юрій Герун, Юрій Олійник, Західнет підсумки. Оновлюють один із найкрасивіших храмів Львова. У соборі Пресвятої Євхаристії, колишньому Домініканському, розпочали відновлювати дах над монастирським приміщенням, а також вітражні вікна. У реставрацію сакральної споруди, яку мають завершити орієнтовно через півроку, місто інвестувало майже 1,5 мільйона гривень. Ось так виглядають сьогодні вікна собору Пресвятої Євхаристії, який архітектор нідерландського походження Ян Девіта спорудив всередині 18 століття. Вже до кінця цього року віконні рами, також частина даху собору, матимуть оновлений вигляд. Реставрують також і сигнатурку храму. Це є сигнатурка, яка буде виконуватися реставраційні роботи. Крім того, тут є оглядовий майданчик, який є проблематичний, тому що протікає через нього волога, через, власне, його покриття. Це також будуть роботи виконуватися по цьому. Майже 10 років тому у храмі почали відновлювати купол. Однак через брак грошей роботи не завершились. Сьогодні ж на даху вже працюють промислові альпіністи, а із зовнішньої частини споруди встановили рештування. Наші висотники частинку, можна побачити, карнізу частину замінили без виставлення рештування, тому що дуже складно виставити рештування. Частину даху, покрівлі, от якраз з правої сторони, демонтували металеве покриття. Все-таки залежить від коштів, які будуть нам виділені, тому що цього року виділено будемо казати, дуже мало. Не вистачає навіть на закупівлю матеріалу. Матеріал дорогий, це мідь, яка поставляється з Німеччини. Це є пам'ятка архітектури такого масштабного значення, входить в перелік пам'яток ЮНЕСКО. І тому будь-що робити самі без погодження ми не можемо. А це доволі складно. Не було коштів, зараз, Богу дякувати, трошки зрушили з місця. Сподіваємося, що буде позитивний результат для всіх. Загалом на реставрацію колишнього Домініканського собору потрібно ще більше 7 мільйонів гривень. У намірах міської влади відновлення ще 6 сакральних споруд. Цього року виготовлять проекти їх реставрації. Юлія Деда, Віталій Дорож. Підсумки тижня. Одна війна у мільйонах доль. Друга світова розділила українців по різних фронтах. Одні воювали в мундирі Червоної армії, інші боролись за незалежність в лавах УПА. Для когось війна завершилася в 45-му, інші боролись до середини 50-х та отримували величезні терміни заслання. Через більш як 70 років після трагічних подій українці знову шукають точки примирення. До військкомату Віру Хорошавіну забрали у 17 років разом із братом та 2 сестрами. Дівчину відправили служити до військ протиповітряної оборони. Їх батарея складалась виключно із жінок. Служила коригувальницею вогню. Втім, доводилось і підносити 16-кілограмові снаряди. Жили ми в землянках, нужно було шинелькою укриватися і все це саме. І коли слишком великі нальоти були, ми на прибори працювали, всі дівчатки. А коли слишком великий нальот, так ми бросали, нам був указ бросати ці самі, і підбігали до кожної до батареї і подавали снаряди, щоб прямою наводкою бити по самолітам. Війна забрала у Віри Григорівни брата та безліч друзів. А під час авіанальоту на батарею у Здолбунові жінка отримала поранення. Я говорю, що велика бомба впала, і нас 5 чоловік погибло там. А мене контузило трохи, слаба контузія була. Так вот це і осталось. Зараз я плохо слышу, отдало своє. Знаєте, так дожди, вот весною у валенках, некогда было переодеваться, нет было это самое, чтобы сапоги пока дадут. А це львів'янин Григорій Гідей. Ще малим потрапляв до рук польської поліції за розбишацькі витівки. Виколов очі портрету Пілсудського в букварі. Що піде до оунівського підпілля, і сумнівів не було. В мої функції входила територія Рудки, Городок, Яворів, Любінь, Великий, Комарну, оті терени. Так, і я вже там починаю виясняти, де, що, як, куди і так далі. Григорій Гідей почав допомагати підпіллю ще підлітком. Виконував роль зв'язкового та розвідника. Мав навіть вихід на конспіративну квартиру Шухевича в Білогорщі. Багато разів вислизав під самим носом у НКВД-стів. Тільки ми вийшли наверх, стой, хто йде. От вони... Раз, один, і почали палити на москалів. От, москалі думали, що їх окружають. А я туди зверху пускаюсь вниз. А там такий ручей, жабі вуха видно. Перескакую, і мене, розумієш, видно, що замітили, що йде. І от, вхідна куля. Війна для молодого повстанця закінчилась лише у 1950-му, коли потрапив до рук радянської влади. Вирок 25 років сприйняв по-філософськи. Іменем закону Союзу Советских Святей, за зміну родини 25 років, ІТЛ, ісполнення трудових лагерей і 5 років пораження прав. Я так стою, думаю, нічого, 20 плюс 25, скоріше шлях трахне Радянський Союз, чим я вийду. На Воркуті познайомився із майбутньою дружиною Римою. Російськомовна українка перейшла на рідну мову. Нещодавно відзначили золоте весілля. Ініціатива, як завжди, була в руках мого чоловіка. Він там вже допомагав секретарші, документи там перебирати, все. І подивився моя заява, там, мій знимок. Мені говорив так, що я подивився, мені фейс сподобався, і я зразу подивився. Національність, українка, підходить. Вірі Григорівні про примирення з упівцями говорити важко. У той час пан Григорій зла на фронтовиків Червоної армії не тримає. Я готовий примиритися, але якщо б вони думали нормально, якщо вони українці, допустимо, були воїнами нами радянської армії, але в душі він як був українець, так і остався. Любов до єдності, до нації мусить бути. А любов до України то є знання, правдиве знання історії. Юрій Герун, Дмитро Поліщук, Юрій Олійник, Західнет підсумки. Нагодувати Європу равликами для українців цей бізнес став актуальним. Щойно за кордоном заборонили збирати молюсків у дикій природі. Мешканці Львівщини їх не просто збирають, а вирощують на фермах. На одній з них побували і наші журналісти. Українські равлики завойовують ринок Європейського Союзу. Слизький бізнес ось уже 4 роки вивчає подружжя Юськевичів. З 2017-го зареєстрували сімейне фермерське господарство. Вирощують слимаків Максима та Мюллер, яких полюбляють європейці. Восени будуть готові експортувати у ЄС до 25 тонн делікатесу. Та зараз займається їхньою репродукцією. У цьому цеху маточне стадо. За весну равлик щомісяця відкладає свою ікру. В цей горшечок помістилось 4 равлика і одночасно вони скидали ікру. Тоді ікра ця переміщається в окремі контейнери, попадає в інкубаторне приміщення, за певний період з ікри з'являється молодняк, молодий равлик. Фермерський слимак стає дорослим за 9 місяців, тоді як природньому потрібно 3 роки. Вони виступають в певний рік з чоловічими гормонами, в інший рік з жіночими гормонами. Вони один одного підбирають. В певній мірі це теж вечірній час, добре видно. Вони так дуже один одного. Якраз використовуються ці органи дотику, підбирають пари. Після спаровування 2 равлика ікру відкладають. Зараз подружжя експериментує на гектарі поля. Окрім цеху для репродукції, створили спеціальну теплицю, в якій підростають малюки. Тут їх годують спеціальним ріпаком та комбікормом. Саме такий равлик є конкурентноспроможним на ринку ЄС. Його вартість за кілограм від 6 до 16 євро, тоді як зібраний у дикій природі коштує близько $1 за кілограм. В Європі взагалі цікаво український продукт равлик, вирощений в наших кліматичних умовах, але українцю цікавіше відправити європейцю чим більшу партію, оскільки за 100 тонн вони заплатять значно більше, ніж за 25, за 200 заплатять більше, ніж за 100. Ця ніша у Європі стала відкритою у зв'язку з забороною збирати там природнього равлика. Тому фермери закликають своїх колег до кооперації, аби оминати посередників із Литви та Польщі. Там наші равлики проходять доробку та продаються до Іспанії, Італії та Франції. Ці ринки, які розвиваються, їх легше зайняти через те, що сам попит зростає. Ну, зокрема, от ми говоримо про равлики. Це те, яке в Україні можна виробити відповідної якості. В Україні існує 10 великих компаній і кілька десятків дрібних фермерів, які займаються равликами. Виробники експортують в Європу до 90% своєї продукції. Ірина Панчишин, Юрій Котоус, Західнет підсумки. І це була тільки перша частина випуску. Далі буде. Повноважень не перевищували. Поліцейські не визнають своєї провини у загибелі хлопця, якого затримували у гральному клубі. 6 патрульним поліцейським суд присудив цілодобовий домашній арешт та відсторонив від роботи. 100 тисяч підписаних декларацій. Угоди з сімейними лікарями поки що уклала 7-ма частина міських пацієнтів. Ще жоден медпрацівник міста не набрав потрібної кількості декларацій із пацієнтом. Іспанський скульптор зробив пропозицію музею Шевченка, а виставка приїхала до Львова. До Львова із Києва привезли оригінали Тараса Шевченка. Тут, на виставці, їх доповнюють твори Франсіско де Гойя. 6 патрульних поліцейських під цілодобовий домашній арешт. Таке рішення прийняв Галицький районний суд у справі про смерть людини у клубі гральних автоматів 3 місяці тому. Нагадаю, коли поліцейські затримували чоловіка, він помер, вдавившись невідомим предметом. Прокуратура вбачає у діях копів перевищення службових обов'язків та вбивство з необережності. 9 лютого цього року камера спостереження у гральних автоматах на вулиці Куліша фіксує, як в приміщення заходить група поліцейських. Коли починають обшукувати присутніх, один із чоловіків намагається проковтнути невідомий предмет. Руку витягну. Тихо! Тихо! Починається штовханина і хлопця скручують. Приблизно за 10 хвилин його виводять на вулицю, де він непритомніє і помирає. 3 місяці по тому прокуратура клопоче про обрання для патрульних поліцейських запобіжного заходу. Цілодобовий домашній арешт. Підстав для здійснення певного обшуку в тої чи іншої особи у них не було. Застосувавши в подальшому без причини фізичні заходи впливу до потерпілого, таким чином перевищили свої повноваження, і за допомогою фізичного впливу однією з причин це було настання смерті. Поліцейських відсторонили від роботи. Копів звинувачують за 2 статтями – перевищення службових повноважень та вбивство з необережності. У патрульній поліції звинувачення відкидають. На нашу думку, обрання такої міри запобіжного заходу є досить суворою, можливо, навіть занадто суворим запобіжним заходом, адже ми всі знаємо, що дана подія відбулася 3 місяці тому. На протязі цих 3 місяців наші співробітники, наші хлопці постійно співпрацювали зі слідством. Було проведено службове розслідування, в результаті якого ми порушень в діях патрульних не виявили. Батьки загиблого Володимира Клима кажуть, боротимуться за справедливість до останнього. Ніякої допомоги патрульні їхньому сину не надали. Та до приїзду швидкої тримали його із пластиковими стяжками на руках. Якщо б вони відпустили йому руки, тоді б він був живий. А вони, коли він просить допомоги, вони його далі б'ють. І б'ють його несамовито. Там є, і коли один працівник йому 9 разів, 9 я нарахувала, якщо не більше, коліном б'є його в ліву сторону. Чому вони по ньому скакали, гупали і ногами товкли? Зараз слідство розбирає усі деталі, в тому числі і відео із багатьох камер спостереження та нагрудних бодікамер поліцейських. Патрульним може загрожувати від 5 до 8 років позбавлення волі. Юрій Герун, Володимир Квятковський, Західнет підсумки. Марвелівський екшен з екрану в глядацький зал. У Львівському кінотеатрі відомий каратист відправив у нокаут балакучого глядача. Навкулачки вирішили з'ясувати стосунки двоє чоловіків просто під час сеансу месників. В результаті на титулованого спортсмена відкрили кримінальну справу, за якою передбачено до 8 років ув'язнення, а потовщений опонент опинився на лікарняному ліжку. Версії обидвох учасників чули наші журналісти. Постраждалий сидів на 6-му ряді, десь приблизно в центрі, десь під ним сидів на 5-му ряді звинувачуваний. Це був звичайний нічний кіносеанс в одному з львівських ТРЦ, на який була продана лише 1/3 квитків. Можливості пересісти одна від одного було чимало. Такий інцидент в нас вперше. Такого не було, і це дуже велика прикрість, що таке сталося. Ми ніколи не підтримували і не підтримуємо насилля в залах. Намагаємося своїми силами всі нівелювати конфлікти. Каратист Ярослав Горуна вперше після бійки в кінотеатрі прокоментував журналістам «Західнет», з чого ж усе почалось. Каже, рядом вище молода пара постійно заважала своїми балачками. Я людині робив 4 попередження. Я ні разу його не образив, не використав ні одного поганого слова його в сторону, я лише ввійшов з ним, спілкувався. Але після кожного зауваження він агресивно до мене відповідав, можна сказати, він провокував мене. Далі події розвивались дуже стрімко. Після кількох точних ударів підкованого спортсмена опонента шпиталізували. Медики діагностували у нього перелом кісток черепа. По-нашому це є травма середнього ступеня важкості. Травма сама не є катастрофічно серйозна, тобто там ураження важливих центрів і органів нема, там є проблема в тому, що можуть розвинутися негативні наслідки. Опонент знаного каратиста не заперечує, що під час сеансу коментував сюжет фільму «Дружині». Та це дратувало лише одного глядача. В принципі, надзвичайно сильно ми там не шуміли. Біля мене збоку пан сидів теж, якби він мені зробив зауваження, ну, то я би зрозумів. Фільм такий запутаний, я там щось дружині пояснював, бо там багато чого в тому фільмі перехрещується. Титулований каратист вийшов на волю під заставу у 105 тисяч гривень. Та через проблеми із законом Ярослав Горуна не поїхав на чемпіонат Європи. У нього підписка про невиїзд. Його тренер телефоном із Сербії виправдовує свого підопічного. Для того, щоб роздратувати Ярослава, я собі навіть не уявляю, що можна зробити. Розумієте, в мене проблематика на змаганнях нормально його завести. Це можна взагалі інкримувати як фактично самозахист. Захист Горуни наполягає, що він просто вгамовував хуліганські дії в публічному місці. Чи перевищив Ярослав межі оборони, стане відомо після ряду експертиз. Ми ведемо діалог з потерпілим, з його адвокатом. Я особисто веду діалог і, в принципі, їхня і наша позиція стоїть на рахунок примирення сторін. У четвер по обіді потовченого львівським каратистом пацієнта відпустили з лікарні додому. Лікарі призначили лікування вже поза межами лікарні. Марічка Кулачковська, Віталій Публіков, Юрій Котоус. Західнет. Підсумки. 100 тисяч підписаних декларацій. Угоду з терапевтом, педіатром чи сімейним лікарем. У місті вже уклали 105 тисяч мешканців. І ця цифра щодня зростає. Лідирує за кількістю угод перша міська клінічна лікарня. А от медика, який би вже набрав потрібну кількість пацієнтів, у місті поки що немає. За місяць від старту кампанії «Лікар для кожної сім'ї» підписує декларацію і начальник управління охорони здоров'я. Лікарку обрав за рекомендаціями. Запитав сусідів, поцікавився в сусідів інформацію, яку надіє лікар. Мені дали позитивну характеристику, я прийняв рішення з нею підписати декларацію. Пацієнт із собою мусить мати паспорт, ідентифікаційний код, а дитина до 14 років – ще й свідоцтва про народження. Можна прийти одразу із копіями документів. Ажіотажу довкола декларацій медики не спостерігають. По-різному, в залежності, бо є і хворі, звичайно, приходять. Тобто десь в день, десь приблизно людей 15-20. У мене особисто зараз 131 декларація. Перебої трапляються у системі Health, розповідають лікарі. Програма не одразу пацієнту надсилає код підтвердження. Проте навіть без цього коду мешканець може підписати декларацію, а зареєструють її пізніше. Вже є 105 тисяч підписаних угод. Це 14% від прописного населення міста. Лідерами процесу на сьогоднішній день є перша міська лікарня. Це поліклініка на Хімічній, на Ужинській, на Мазепи 25 і ще 7 амбулаторій. Станом на сьогодні в них підписано 22 тисячі декларацій. Також активно процес йде в другій міській поліклініці, в четвертій поліклініці, де ми зараз знаходимося на Сихові, і на поліклініка Новоговського в Залізничному районі 14 тисяч 137 декларацій. Не поспішають знайти свого лікаря пацієнти у центрі міста та на Левандівці. Напевно, десь через 2 тижні, бо вже в неї зайнято на 2 тижні, вона мені сказала, талони. Місця вистачає вам у неї? Я не знаю. Не боїтесь прогавити свій шанс? Ні, не думаю. У Львові ще жоден лікар не уклав потрібної кількості декларацій. Таких у всій Україні є лише 5. До фінішу наближається лікарка з першої міської клінічної лікарні, яка підписала майже 1100 угод. Якщо лікар відмовляє пацієнтові дізнатися, скільки у нього вже є укладених угод, можна у керівника закладу. Ірина Панчишин, Юрій Герасимов, Західнет підсумки. До Львова із Києва привезли оригінали Тараса Шевченка. На виставці їх доповнюють твори Франсіско де Гойя. Це спільний українсько-іспанський проект, який презентують у музеї Пінзеля. До Львова із Києва привезли оригінали Тараса Шевченка. Тут, на виставці, їх доповнюють твори Франсіско де Гойя. Це спільний проект Національного музею Тараса Шевченка у Києві та іспанського скульптора Карлоса Гарсія Лаоса. Цей митець запропонував поєднати разом Шевченка, Гойю і свої сучасні твори. Як поєднати Гойю і Шевченка через мої скульптури? Я зробив це завдяки позачасовій концепції. Такі поняття, як самотність, радість чи материнство, вічні, вони однакові для України і Іспанії. Були 300 років тому, є нині і будуть тисячі років після нас. Тому цей місток між трьома авторами є природний. На виставці кожне поняття сум, щастя, лицемірство ілюструють твором Гойї, Шевченка і поруч скульптурою Лаоса на ту ж тему. Що стосується Тараса Григоровича, то до нас привезли 10 його оригіналів зі збірки Національного музею Шевченка. Це графіка, офорти і сепія. Поміж ними відомий автопортрет молодого Тараса із свічкою, сліпа з донькою, старий на кладовищі. Художник створював їх від академічних років до останніх перед смертю. Здебільшого Шевченко малював графіку, тому що живописних творів в нього в доробку всього-навсього 28, то графіка вона має дуже таку впливову до зовнішнього середовища структуру, і ми роботи ці дуже-дуже оберігаємо. Ми показуємо їх раз на 3 місяці. Тим часом графіка Гойї – це копії, зроблені з оригіналів, якими володіє музей у Сарагосі. Цей проект «Споріднені душі» уже трохи гастролював. Спочатку була виставка в Києві, потім була виставка в Сарагосі, і виставка настільки мала великий і позитивний розголос в Іспанії, що зараз говоримо про те, що може на наступний рік будемо готувати виставку з оригіналами Гойї і оригіналами Шевченка в Мадриді і Барселоні. У Львівському музеї Пінзеля твори доступні для огляду до середини липня. Марічка Крижанівська, Роман Миленький, Західнет підсумки. Ось таким побачили цей тиждень наші репортери. Більше ексклюзивних матеріалів шукайте на порталі Західнет та мобільному додатку. Щасти!